В ефірі першого ділового новини у студії Ксенія Дворнікова і далі про головне станом на цю хвилину. Відповідальність за недостовірне декларування майна і доходів відновили. Законопроект уже підписав президент, тож зміни внесуть до кримінального та кримінального процесуального кодексів і до закону про запобігання корупції. Раніше Конституційний суд визнав неконституційну відповідальність про брехню у деклараціях, крім того, скасував повноваження Нацагентства по запобіганню корупції щодо частини обліку і оприлюднення, контролю і перевірки декларації, а ще моніторингу способу життя чиновників. Кабмін ліквідував нові служби будівельного контролю, створені весною за пропозицією прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Замість них центральних органом виконавчої влади галузі буде Держінспекція архітектури і містобудування. Там і контролюватимуть усе будівництво у галузі містобудування та слідкуватимуть за дозвільно-реєстраційними документами. Додам, що в Україні триває реформа містобудування в її рамках. Готують новий законопроєкт. Зокрема, про ліквідацію державної архітектурно-будівельної інспекції цією реформою займався особисто. Прем'єр-міністр ще наприкінці вересня він заявляв, реформа майже завершена і покаже результати. Однак процес зупинили через обшуки СБУ, пов'язані із незаконною видачою будівельним компаніям дозвільних документів і сертифікатів готовності введення об'єктів експлуатацію. За даними слідства, до складу організованої групи входили колишні і теперішні чиновники ДАБІ, а також посадові особи інших органів державної влади. Підозра через 20 мільйонів гривень. За версією державного бюро розслідувань, чиновник Міноборони купив 63 квартири для військових за завищеними цінами. За привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем йому уже повідомили про підозру. Нагадаю, розслідування схожої справи вже триває. Колишнього народного депутата і очільника Укрбуду Максима Микитася звинувачували у заволодінні коштами Нацгвардії при обміні квартир. Однак нині він уклав угоду зі слідством і вийшов із СІЗО. А також зобов'язався компенсувати завдані державі збитки і дав свідчення проти заступника голови офісу президента Олега Татарова, звинувативши його у фальсифікації експертизи у справі. Близько третини обігу деревини в Україні поза законом у Мінекології підбили підсумки та оцінили обсяг незаконних виробок лісу. Наразі хочуть вирішити проблему комплексно і працюють над стратегією управління лісами. Розлогіше про справу дивіться далі у нашому матеріалі. Становить близько 30 і оцінюється в 5 мільярдів гривень. У Мінекології оцінили обсяг незаконних вирубок лісу. І заявили, ці гроші можна використовувати для лісовпорядкування, протипожежні заходи, в тому числі на заміну породного складу лісів. Однак дотепер цих грошей в бюджеті не бачили. Тож кажуть, частину господарських функцій потрібно віддати окремому суб'єкту господарювання, бо, поки все замкнуто в одному органі, виникає конфлікт інтересів та корупційні ризики. Нині відомство працює над стратегією управління українськими лісами до 2035 Року вона, зокрема, передбачає поділ господарських і регуляторних функцій Держлісагентства. Наразі ж лісова галузь платить близько 6 мільярдів гривень податку, проте від держави фактично нічого не отримує, пояснили в відомстві. І наголосили, потрібно змінити частку чистого прибутку до держбюджету з 90 до 30%. відсотків. Тим часом ООН неодноразово закликали країни Карпатського краю і головну нашу державу зупинити незаконні вирубки, що нині в Україні сягають рекордних масштабів. Компанія із турецьким власником придбає вітчизняну ділянку з покладами руд золота на Дніпропетровщині. Це перша із чотирьох золотоносних ділянок, виставлених на аукціон Держслужбою геології і надр. Покупець Спис Україна зареєстрована у Львові та належить громадянину Туреччини Фірату Чакмаку. Він запропонував за ділянку 5 мільйонів 735 тисяч гривень. При цьому стартова ціна на понад мільйон гривень менша. За результатами угоди, покупець має право на геологічне вивчення руд золота і супутніх корисних ковпалин впродовж п'яти років. Додам, що раніше в уряді повідомляли, Україна має значні запаси золота. За останніми підрахунками, це значення сягає близько трьох тисяч тонн. Менше гривні за кілометр для легкових авто і майже 5 гривень для вантажівок. Кабмін встановив вартість проїзду платними дорогами. Йдеться про автодороги загального користування, збудовані на умовах концесії. Так, проїхати таким шляхом один кілометр на мотоциклі або на легковому авто стане у 80 копійок. На машини вагою до 12 тонн… Півтори гривні, а за вашу вантажівку доведеться сплатити 4 гривні 60 копійок за кілометр. Усі ціни залежатимуть від курсу євро. Нагадаю, що міністр інфраструктури Владислав Криклій торік заявляв, що в Україні збудують три платні дороги: Львів-Краківець, Київська кільцева та Біла Церква Київ. І знову кредит. Україна візьме у борг кошти Дойчабан. Загалом 350 мільйонів доларів із погашенням впродовж шести місяців. При цьому процент складатиметься з лондонської біжбанківської ставки пропозицій та маржі по кредиту. Достроково погасити кредит Україна може, якщо зміняться ринкові ціни на вітчизняні ОВДП. Нагадаю, що до кінця року Україна також розмістить єврооблігації з погашенням у 2023 році на 600 мільйонів доларів. Ще стільки ж на початку грудня перерахувала Україні Єврокомісія у межах програми макрофінансової допомоги у зв'язку із пандемією. Погасити цю позику потрібно до червня 2035 року. Логістичний колапс із бійками та залученням армії у Великій Британії. На кордоні між Францією та Сполученим Королівством через перевірку на коронавірус значні черги. Разом з тим литовище вже почали приймати пасажирів. Ситуація загострилася в британському портовому місті. Дувр Франція відкрила свої кордони для далекобійників. Але коли з'ясувалося, що буде потрібно кілька днів, щоб пропустити всіх, вже скупчилися черги. У багатьох не витримали нерви. Між водіями та співробітниками поліції сталася бійка. Щоб дістатися на поромі до континенту, водіям необхідно отримати негативний результат на ковід. Британська армія була покликана допомогти створити тимчасові центри у вантажному парку Манстона на території недіючого аеродрому, але через те, що тестувати на хворобу потрібно понад 4 тисячі далекобійників. Надії на те, що вони зможуть повернутися додому на різдво, тануть. Водії сприймають це по-різному. Деякі погано з цим справляються, інші більш досвідчені, дивляться на все по-філософськи. Це не перше моє різдво далеко від будинку. На щастя і на жаль. На щастя, тому що у мене є робота, а на жаль, бо я не зі своєю сім'єю. Я в Британії вперше і швидше за все в останній раз. Мене вантажоперевезення до Британії більше не цікавлять. У нас і так достатньо роботи в інших країнах Європи: в Німеччині, Голландії, Бельгії Франції. У середу в Паризький аеропорт Руасі прибули перші пасажири з Великої Британії після зняття 48-годинної заборони на поїздки. Запрацювали й потяги Євростар. Жителі шенгенської зони, чиї тести на коронавірус дали негативний результат, тепер можуть повернутися додому. Але британські громадяни мають право в'їжджати до Франції лише у виключних випадках. Ціни на нафту зростають під час торгів у четвер на тлі публікації даних про зменшення запасів у США. Вони зміцнили надії інвесторів на відновлення попиту а також ринок піднімають новини про потенційну торговельну угоду між Великою Британією та Європейським Союзом. Подробиці далі. Вартість лютневих ф'ючерсів на нафту марки Brent становить 51 долар 60 центів за барель. Це на 78 сотих відсотка вище за ціну на закритті попередньої сесії. Ф'ючерси на нафту W'Ti на лютий подорожчали на 7 десятих відсотка і коштують зараз 48 доларів 46 центів за барель. Комерційні запаси нафти в США минулого тижня зменшилися на півмільйона барелів. Про таке свідчать дані щотижневої доповіді Міністерства енергетики країни. При цьому майже усі експерти. Перти очікували значно більшого зниження. Тим часом європейські змі напередодні повідомили з посиланнями на дипломатичні джерела про завершення переговорів між Великою Британією і ЄС і те, що нібито британська сторона готова поступитися, але офіційної інформації поки немає. Підтримку нафтовому ринку також надає новина про відновлення сполучення між Францією і Великою Британією. Громадяни ЄС і Великої Британії, що прямують свою державу або країну проживання, а також громадян третіх країн, які користуються правом вільного пересування. В ЄС звільнять від подальших тимчасових обмежень, але за умови, що вони пройдуть тестування або карантин. Угоди на півтора мільярда доларів. Стільки від продажу активів у США очікує один із найбільших у світі виробників цементу Німеччини. Назва компанії Хедлінберг Цемент. Поки покупця лише шукають пропозицію, консультанти компанії звернулися до конкурентів. Додам, що котирування акцій цього тижня зростають. Від початку року капіталізація компанії скоротилася на 4,8% і становить зараз близько 11 мільярдів 700 мільйонів євро. Перший політ Китай успішно запустив прототип багаторазової космічної ракети носія чанчжен 8. Приблизно через 15 хвилин після запуску ракета вийшла на сонячно-синхронну орбіту висотою у 512 кілометрів. На орбіту відправили п'ять супутників, один з яких експериментальний. Деталі цієї ракети після місії склеюються і приземляються на рятувальну платформу у море, на відміну від інших моделей китайських, які раніше руйнувалися. Таким було останнє повідомлення цього випуску, але не перемикайтесь далі на першому діловому ще багато важливої та корисної інформації для вашого бізнесу.